Вітаю, друзі. Байден заявив, що нам не світить НАТО, поки ми не зробимо реформи. Ну, можна було би казати все, що завгодно, що він не правий, він не розуміє, але треба зрозуміти, чому була зроблена ця заява. Спочатку я процитую самого президента Сполучених Штатів. Україна не готова до членства в НАТО, зараз у розпал війни. Серед членів Альянсу немає одностайності щодо ухвалення України до членства в НАТО зараз. Але Україні слід запропонувати раціональний шлях кваліфікації для вступу до НАТО. А поки Україна не в НАТО, США нададуть їй гарантії безпеки, як Ізраїлю. Ну, також він додав, що Сполучені Штати готові запропонувати безпеку моделі Ізраїля для України. Але є велике але. Чому таке сталося? Сталося це тому, що зараз на 500-й день після повноцінного вторгнення можна вже визнати, що при Зеленському і без реформ Україна в НАТО не буде. Навіть якщо волати зранку до ночі, Байден, чому ми не в НАТО, і не проводити реформи, то ми не зможемо стати членами Альянсу. А це велика проблема. Це велика проблема для України, тому що членство в Альянсі – це запорука того, що після війни не буде друга війна з Росією, а Росія буде готова розпочати її, якщо побачить, що Україна не має військової підтримки Заходу або Альянсу. Після війни Росія візьме паузу 3 роки, 5 років, може навіть 10 років. Підготується, переозброїться, зробить роботу над помилками і нападе. Вона зробить точно так же, як вона зробила Чечнею. 1996 рік. Генерал Лебідь та представник Ічкерії Масхадов підписують Хасавюртовські угоди, де Росія гарантує все: мир, автономію, можливості до 2001 року вирішення всіх проблем. Але вже через 3 роки, влітку, на початку вересня 99-го року, Росія починає бомбити Грозний і починає війну. За ці 3 роки Росія значно підкачала свої сили, вона переозброїла армію, вона навпаки роззброїла частково Чечню, використовуючи гроші, підкуп, все що завгодно, шантаж. І після того Ічкерія пала. А залишилась Кадирівщина, яка зараз є частиною Росії. Вільної Чечні немає, незалежної Чечні немає. Так само може статися з Україною, якщо ми не станемо членами Альянсу. Давайте проаналізуємо, чому ми повинні робити реформи. Ну, по-перше, Захід втомився від Угорщини, який надали членство в Альянсі, сподіваючись, що вона виправиться, що вона зміниться, що відійде від авторитарщини, що відійде від корупційних питань, що відійде взагалі від того, чим займається Угорщина навіть зараз. Більше Захід не готовий чекати і вважати, що колись це станеться. Ще раз помилитися, але вже з Україною Захід не хоче. Тому спочатку реформи, потім членство в Альянсі. Спочатку вводиться антикорупційна політика. Спочатку повертається декларування, обов'язкове електронне декларування для нардепів, хоч би від партії «Слуги народу» і всіх інших, які сидять в парламенті. Електронне декларування для робітників Офісу президента і Кабінету міністра, для воєнкомів і взагалі для всіх держслужбовців. І от цього чомусь не робиться. Хоча Захід волає про це і каже, ну повертайте вже, ну люди повинні контролювати вашу владу. Тому що якось дивно, то одного слугу народу беруть на хабарі, то іншого ловлять, що він купив під час війни домівку на Печерських пагорбах, не можучи пояснити, звідки гроші, то інше міняє одну елітну автівку на другу. То і так кожен раз. Так от, будь ласка, задекларуйте і покажіть, як збільшились ваші статки під час війни. Але чомусь ані Зеленський, ані його оточення не намагаються
повернути обов'язкове електронне декларування. Дивна історія. Дивна історія через те, що це необхідна умова для того, щоб ми стали членами Альянсу. Так само, як і необхідна умова, щоб в нас з'явилися незалежні суди. Не по телефонному праву, коли от я спілкуюся з представниками судової гілки, і вони кажуть, що так, в нас є смотрячі, в нас є телефонне право, ми все знаємо про це. Але так було і раніше, кажуть вони. Так було і раніше, я погоджуюсь з цим. І я казав про це, що треба цього позбутися ще раніше. Але зараз питання в тому, що якщо ми цього не позбудемось, ми не станемо членами Альянсу в НАТО. Розумієте? Ми не будемо членами цього військово-політичного альянсу. Тому те, що було раніше, можна забути. Так само, як і не треба казати, ну ж Угорщину все ж таки прийняли. Так прийняли. Подивилися, що з нею. І більше не хочуть так само отримувати проблеми. Але від України. Дивлячись на те, що в нас відбувається, вони розуміють, що це небезпечно для Альянсу, як зараз створює проблеми сама та сама Угорщина. І коли вони читають, що в нас яйця по 17 гривень купують, а вони це читають, коли в нас з'ясовується, що на початку війни в квітні заступник міністра купував неякісні бронежилети та завищив на 100 мільйонів гривень ціну на форму, в той час, як вся Європа скидалася грошима, зброєю і всім, чим тільки може, коли вони читають, що коли диспаливо, оптова ціна була щось на рівні зимово 56 гривень, тоді, не оптова, а роздрібна, вибачте, а вони купували в Міністерстві оборони по 80 гривень, вони думають, що, знаєте, така проблемна країна, хай спочатку вирішить свої проблеми. Можна на це відповісти? Окей, ми готові, але Байден, чому ми не в НАТО? Це показує інфантільність тоді влади, що вона не розуміє, що саме не в НАТО ми тому, що не проводимо реформи, не боремось з корупцією, що знищуємо свободу слова і демократію в Україні. Саме тому, що оточення президента його дискредитує, а він мовчить і нічого не робить. Більше того, Захід бачить і інше. Призначення Олесі Лещук або міністра Тарана, або генпрокурора Венедіктової послами. Замість того, щоб розбиратися, що вони накоїли, або навпаки не призначати через те, що вони не є фаховими дипломатами. Але треба ж віддячити за лояльність, або навпаки, отримати голоси в парламенті і призначити послицю до Болгарії. Це обмін. І цим займається Офіс Президента. Раніше брали борзими щенками. Зараз беруть посадами. Буває. Можна волати 100 разів на день, Байден, чому ми не в НАТО? Але це не наближить нас до НАТО і не наближить нас до безпеки. А можна проводити реформи, повернути електронне декларування, перестати контролювати АРМУ, НАБУ, інші структури, які повинні займатися боротьбою з злочинністю, а навпаки виконують замовлення. Можна волати зранку до ночі. Байден, чому ми не в НАТО? Але це не буде ефективно. Ефектно так. Яскраво так. Кліпово. Дуже смішно. Але ніякої користі для України це не принесе. Можна і далі не відповідати про те, де зараз Баканов. Хоча його зняли по такій статті, що або його треба садити, або того, хто його зняв. Ну, це стаття закону. Можна і далі намагатися закрити рота всім, хто про це говорить. Але це теж бачать на Заході. Більше того. Можна і далі казати, що нам дозволили не імплементувати закон про боротьбу з олігархами, а можна дійсно його імплементувати і виправити все те, що каже нам Венеційська комісія. Але чомусь цього не роблять. Не роблять у владі. Тому що краще їм і легше волати про Байдена і НАТО, ніж проводити реформи та дійсно йти до НАТО. Нас ніхто не прийме по пришвидшеній процедурі. Треба це зрозуміти. Поки ми не почнемо хоч щось робити. Після того, як ми почнемо проводити реформи і змінювати країну, ми можемо казати, дивіться, ну ми все ж почали.
Почали. Ми не тільки вимагаємо, ми й робимо. І це дає підстави для того, щоб розпочати діалог. І не треба розповідати, ну о, там же 20 країн підписали. 27 можуть підписати. Але поки Сполучені Штати, Британія, Німеччина і Угорщина не погодяться. Так, саме в такому комплекті. Тому що Угорщина відверто під Росією лежить і вона має свої інтереси. Але Британія, Німеччина і Сполучені Штати – це головні країни НАТО. І саме вони будуть вирішувати, бути Україні в НАТО чи не бути. І поки хоч одна країна каже «ні», нічого не буде. І не треба казати, от Туреччина нас сказала, що ми можемо бути. Туреччина багато що каже. Ердоган завжди буде казати тільки те, що йому вигідно. В нього є тільки три союзники. Він і ще раз він. Так. А іншого варіанту, як не стати членами НАТО і там отримати безпеку, ми не можемо. Ну, ми не маємо цієї можливості. Ну, давайте відверто казати. Не маємо ми цієї можливості. Можна обіцяти нам все, що завгодно, як Ізраїлю. Але є окрема історія. Ми F-16 як отримуємо? Вже отримали? Ні. У Ізраїля є величезний військовий потенціал. У Ізраїля є ядерна зброя. До речі, якщо в нас з'явиться ядерна зброя, або бази НАТО, або бази Сполучених Штатів, військові бази на території України, це може допомогти. Але я не дуже вірю, що бази зараз з'являться. По багатьох причинах. Тому ще раз хочу нагадати нашій владі. Відповідальність перед країною – це не робити яскраві заяви, а як мінімум робити все, щоб унеможливити початок нової війни і прискорити кінець цієї, але на умовах України. А для того треба проводити реформи, яких чекає Захід, менше робити ефектних заяв і більше робити ефективних дій. Тоді ми дійсно будемо у НАТО. Бажано, щоб ми не тільки говорили про наше бажання, а ще й робили все для того, щоб стати членами Альянсу. Сподіваюсь, влада вже це зрозуміла. Бо якщо ні, справи наші